Чернігові батьків та педагогів навчатимуть, як правильно спілкуватися з проблемними підлітками. Після жорстокого побиття школярами своїх однолітків у місті створили спеціальну робочу групу. Минулого тижня у центрі міста четверо дівчат побили двох школярок. За знущаннями спостерігали кілька десятків підлітків і все це фільмували. Тепер дівчатам світить до 4 років за ґратування. Оскільки раніше їх не притягали до відповідальності, то покарання можуть пом'якшити. А в педуніверситеті, де навчається одна з найактивніших учасниць конфлікту, дівчину збираються відрахувати.